Новопризначений керівник міського штабу допомоги криворізьким військовослужбовцям, заступник міського голови Костянтин Бєлюков вдруге відвідав бійців, котрі несуть службу на сході країни. Мені дуже приємно, що серед військовослужбовців, які сьогодні знаходяться на передовій, також є і наші земляки, і які відпразнували також праздник День місцевого самоуправління. Це працівники нашого горисполкома Сергій Турчин, який знаходиться сьогодні в районі Маріуполя, на передових позиціях Національної гвардії. І також наградили наших воєнних, які несуть службу в составі підрозділень Збройних сил України під Маріуполем. Також переїхали потім в частину, яка знаходиться під Артемовськом. Представники штабу передали нашим бійцям гуманітарну допомогу із вкрай необхідними взимку речами, теплим одягом та засобами обігріву. Це, прежде всього, печки-буржуйки для отоплення наших бліндажей і землянок. Це тепле белье, це теплі куртки, теплі берці, перчатки, шапки. Це генератори і електричне обладнання для зборних командних пунктів. Це цінні подарунки тим людям, які отримали награди нашого міста. І, звісно ж, привіт і радушие від наших земляків. Большое спасибо всім криворожанам, які нас підтримують, які передають нам медикаменти, теплі речі. Сладості. Спасибо деткам за їх письма, за їх підтримку. Завжди, коли читаємо, до сліз нас трогає. І це дуже допомагає нам в таких от умовах. А окреме огромне спасибо Криворізькій мерії за те, що вони теж нас підтримують, не забувають. Побідім, звісно. Да. Побідім. Головне, щоб пам'ятали, коли пам'ять, дзвонять. І це веселіше. Штаб допомоги криворізьким військовослужбовцям продовжує активно діяти. За словами Костянтина Бєлікова, представники штабу перебувають на постійному зв'язку з криворізькими бійцями і знають про їхні потреби. Помимо того, що необхідно зараз на передових позиціях, ми будемо і зараз оказуємо допомогу батальйону, який комплектується в Кривому Розі для ротації в зону АТО. Також завезені нательне белье туди. Зараз працюємо по оказанню допомоги в ремонті техніки. На підприємствах горно-металургічного комплексу розміщені закази на інших підприємствах міста. Огромну допомогу нам оказують підприємства ArcelorMittal. І ми сьогодні благодарні всім гражданам міста, всім криворожанам, які участвують в підтримці наших вооружених сил.